Коротенька доповідь, Олексій Сіяниця, про стан лісу, стан берега річки Нивка. Став 14-й. Пройшовся, ну, класно, все чистенько. Там жіночка вже плеса пішла. Може, і даже здалеку покажу, уже з тачечкою. Ну, наша робота там видно, як то кажуть, от. А вон видно її там, ото зліва воно брає, от. Ну і, як кажуть, що гуртом уже легше, от. Ну і нового так сміття, в принципі, нема, що він пухом все припало, ой. Так що, як то кажуть, хто хоче долучатися до збирання сміття, то в лісі ще є. От, ну а так, як то кажуть, все чисто, треба приходити на природу. Біля озера тут вся таблиця Менделєєва, як то кажуть. Любий підзарядиться прогулянкою. От. Ну і ще є тут, що поізучати, що живе в цьому в нашому 14-му старі. Святошинського району. Дякую, мирного неба.